Дякую!
Ну и знаем, что мы будем делать.
Міша! Міша! Усунь, посмотри, Міша! Міша! Добре, добре, добре! Міша! Ти твоє Держи його, Діма! Мішка, у вас граємо, у вас! Мішка! Даріна! Давай, давай, давай! Лохті, Малоша! Ой, тут лохті! Лохці, не тіряйте! Добре! Давай, давай! А наверх! Ілюшка, туди, туди! Ей, Ілюшка! Я тобі казав, я можу їх знати! Уникальні два! Проще! Добре! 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 Що ви робите? Віталік, лиши його на старому! Передайте всі! Добре! Не, ну! Там Сані, Віталік! Хто, хто там? Мотіко! Багато в рутину! В рутину як? В рутину мішає! Так можна! Отак, молодець! Не спіши, не спіши! Можна, можна! Мішки назад, помагай помпочити! Назад, назад, мало, помагай! Міша, отвод! Давай, я помогу! Зусиля! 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 Давай, давай, давай! Клюшка, пас! Вийди, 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 там сюди! Зусиля! Добре! Клюша, пас! Пас! Пас, Міша! Давай! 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 Клюшка, пас! Далі, сіри! Закидайся! Далі! Та я лови, лови, лови! Лови! Іди, іди, іди! Клюшка, помагай мало, лоза! Після на здані помагай мало! Місто держи, місто, Віталік не йде! Місто держи своє! Хоці! Не треба! Хоці, твоє зону! Клюшка вперед! Ерік, давай, давай! Давай, малий, за ним! Лоп, лоп, пас, Лоп! Міша, йди! Хоці! Давай, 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 дав
кожен був. Давай обрізай всіх! Не спіши! Та сіска не було! Стой! Сіска не було! Лишко назад! Люша! Вибив! Та встань, Никита! Лишко, граємо, граємо! Ерік, давай цікляй! Давай! Два не дай тебе! Назад у боє! Назад у боє! Назад у боє! Ерік, давай переження! Дай, дай! Давай! Ну, Мішка, скинь! Ні. Міша! Люшка, отбор! Ерік, давай, жми! Ерік! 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 Міша! Покорай тобі не стріляй у ворота, поскути! Давай не на нас, що ви все кричите, для чого? Для чого ви дурницю кричите? Я кажу, йдемо ви інкує, говорите. Як? Ілюшу не дай, Ілюшу, я кажу, бий. Давай. Вийшло! Чекай, та Ерік сам. Вже за спину! Мішка далі. Ерік, іди! Проби, Мішка! Уголи, Мішка! Там буде! Сіді, сіді. Время, все! Я добавлю. Ти не добавляй. Сюда! Молодець! Сюда! Валя, сюда! Там уже час. Та він дивиться. Хоби! Ще! Ерік, туди! Назад усі! Усі назад! Вибий! Час туди вже! Вибий! Добре! Не спіши! Толя, поднимайся, Толя! Вперед, Пепе! Ще раз, Пепе, м'яч! Отворот! Саня, бери м'яч! А, отворот! Ляді! Все! Давай, Міші, давай! Я вибачаю.